Катерина Майборода родом з курортного міста Запорізької області, яке зараз знаходиться в окупації. Дівчина зробила патріотичне татуювання через декілька днів після початку повномасштабної війни Росії проти України, аби втілити фізично весь біль, який відчуває. У мене тут сердечко на Запорізькій області, тому що палало просто всюди, палало і боліло за всіх людей нашої області. Карта, тому що в той день мені здавалося, що єдине прагнення, яке всіх об'єднує, це щоб просто ми збереглися, вижили і змогли відбудуватися в тих межах, в яких ми маємо бути, ми як Україна. Коли я читала новини і спілкувалася зі своєю сім'єю, то саме тоді я усвідомила, наскільки мені важливо жити саме в Запорізькій області, наскільки я люблю цю землю і наскільки мені боляче бачити те, що з нею зараз роблять. Запоріжанка Кіра Овес зробила патріотичне тату напередодні свого дня народження, 17 червня. Зобразила на своїй руці карту України. Я побачила, як люди масово почали це робити і дуже багато красивих ескізів. Я думаю, о, я прям загорілась, думаю, точно, ось можливо і це я і шукала. І я довго обирала ескіз. Мені задум сподобався, що ось, ну, український дім, і ти десь там ось посередині слова, ну, не втулиш ти карту Україну. А тут хоум, тим паче нам і американці допомагають, нам вся Європа допомагає. Тому чому б не написати дім іноземною мовою? І головне, щоб ось цю карту України туди гарно вписати. Тетяна – вимушена переселенка з Херсонської області. Її чоловік зараз захищає батьківщину. Татуювання робить вперше. Обрала браслет з українською вишивкою. Каже, про ідеї вдруге також за патріотичним малюнком. У мене чоловік служить. І я вирішила, мені дуже подобається вишиванка, і я вирішила зробити собі. Чорно-червону я відразу побачила. Ну, мені дуже подобається, як кольори між собою грають, дуже гарно. Красний, чорний, контраст. Я хотіла як браслет. Майстер тату Микита з Енергодара. Там, в окупації, в нього залишилися рідні. Робить різноманітні татуювання п'ятий рік. Я роблю дуже велику роботу, тому до мене може прийти один або два чоловіка. Що здебільшого замовляють? От які малюнки користуються попитом? Ми зараз знаходимося у Запоріжжі, так що дуже багато козаків. Запоріжські воїни якісь, українське козачество дуже актуальне зараз. Це чоловіки чи чоловіки і жінки козаків просять? Чоловіки. А якщо жінки, що просять жінки? Якісь надписи, бо вишиванка. Вишиванка зараз, на самом деле, і чоловіки теж роблять вишиванку. Я вислуховую пожелання і відталкуюсь від ідеї клієнта. Я малюю індивідуальний ескіз. Це мій принцип. Микита каже, кількість охочих зробити патріотичне тату нині зросла. Щодня до нього приходить за цим по декілька чоловік. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.